кава. Саме з неї у багатьох починається ранок. Але не кожен готує цей напій вдома, а йде до кав'ярень. Ціни там різні, іноді кусаються. Від чого залежить вартість, зараз дізнаємось. Перший заклад, у який ми завітали, у центрі міста. Це єдина еко-кав'ярня у Дніпрі. Вартість напоїв середня, говорить власниця Тетяна. Від початку повномасштабного вторгнення були змушені підняти ціни на 10 гривень. Вплинуло багато факторів. Логістика на саму каву зелену, газ, матеріал, який ми використовуємо, пакети, теж ціна збільшувалась в залежності від курсу долара, і ми залежимо від цього. Всі з розумінням відреагували. Власниця кав'ярні додає, дніпряни здебільшого полюбляють еспресо та фільтр. Вони коштують по 50 гривень. Також частенько замовляють капучино та лате. Вони по 60 та 65 гривень відповідно. Зросли ціни на напої в іншій кав'ярні. Від початку Великої війни у середньому на 10 гривень, кажуть співробітники. Заклад також працює у центрі Дніпра. Тепер тут еспресо, фільтр і капучино коштують по 65 гривень, а лате – 70. Відвідувачів це не обурило, розповідають працівники кав'ярні. Люди відреагували з розумінням, бо всі розуміють, яке у нас зараз становище. Ми піднімали ціни поступово, тому не було так боляче. Було декілька людей, які спитали, а чому така, взагалі ціна висока, то, звісно, ми пояснювали. Там все було з розумінням вже. Від чого залежить ціна горнятка кави? Запитаємо у власників закладів. Ті кажуть, майже 70% вартості – це зерна, 20% – комунальні послуги і 10% – розхідні матеріали. І хоча кавові зерна, комуналка та розхідні матеріали дорожчають, власники закладів поки що піднімати ціни на напої не планують. І додають, для наших захисників вони безкоштовні. Антоніна Чуйко, Юрій Смірнов та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».